той день, коли почалася війна, ми не повірили, але дуже злякалися, бо наш син був у Мелітополі на навчанні. Ми йому дзвонили, повертаюся, їдь до нас додому, але він теж не вірив, що почалася війна. Наше життя змінилося не в кращу сторону. Ми були вже окуповані з 5 березня. Найстрашніший момент був, це коли окупанти зайшли в наше село, стали біля моїх батьків, поставили міномети і почали стріляти. Стріляли із танків теж, але аж дзвенчали вікна. Ми займалися домашнім господарством, тримали 5 корів, телят, курей, робили сметану, сир, масло, їздили торгувати на базар. Так і жили. Вони були шоковані після того, як нас обстріляли. Ми з дітьми в підвалі жили 1,5 місяці, спали у діті, і після потужного вибуху напроти двору ту ракетою отримала старша донька, почала сліпнути, а менша оглохла. Найстарший син теж був окупований в Мелітополі. Старшому синові 20 років, студент Дмитро, середня донька 16 років, Ірина, найменша має інвалідність. Вероніка, 7 років. Пільги не отримую. У нас орендоване житло. Допомогу не отримувала. Найбільше потрібна допомога грошова на сплату орендованого житла, на лікування дітей та операції. Хороше майбутнє. Буде перемога. Про терор і знущання над українським народом. Найбільше боюся втратити своїх близьких та рідних.